Одноразово говорив, наголошував. От в мене руках є на руках постанова Львівського апеляційного господарського суду від 24 лютого 2011 року, яка скасувала повністю рішення Чернівецького господарського суду, визнала його незаконним. В зв'язку з тим, що тут вони не керуються нормами закону, вони керуються власними своїми переконаннями і напевно, грошовою масою, яка приходить до них, в їхніх кишенях осідає. Про що йде мова? Мова йде про те, що в незаконний спосіб, на підставі підроблених документів, які фабрикував був керівник ПСП Мамаївського ШВЕ, в 2004 році вже було по ньому порушена кримінальна справа 15 березня 2004 року за номером 091-9061. Ця кримінальна справа загадково зникає. Обласна прокуратура передає цю кримінальну справу на розслідування до Кіснівської прокуратури. Однак, як пише мені перший заступник тодішньої прокурора області Поцілуйко, дана кримінальна справа була викрадена по дорозі невідомими особами. Встановити особу неможливо. 2 роки і 3 місяці ніхто ніяких слідчих дій далі прокуратура не робить. Це та прокуратура області, яка здійснює безпосередньо нагляд, контроль за досудовим розслідуванням. Після мого візиту до Генеральної прокуратури вони нагадали, що треба порушити кримінальне провадження по факту зникнення кримінальної справи 9061. Значить, що вони роблять? Вони цю справу порушують, але об'єднують її з, уважно послухайте, як вони пишуть, об'єднують її з цю справу, яку нову порушили, об'єднують з справою 9061, яка зникла невідомо куди, і встановити злочинців неможливо. Вони її об'єднують і закривають через короткий термін. Я знову їду в Генеральну прокуратуру, знову піднімаю питання. Фактів, доказів, злочинів у нас є ціла купа. На сьогоднішній день у нас знову ж таки йде розслідування кримінальних проваджень. Слідче управління наше сьогодні, поліції нашої розслідує справу. Львівська, Франківське слідче управління, куди скерувала Генпрокуратура на досудове розслідування кримінальну справу, теж по цьому самому шведу, який в 2012 році виявив бажання.